У цьому випуску я розкажу вам усе про відпочинок на канарському острові Тенерифе. Дача в якомусь раю. Ми з вами будемо його вивчати по суші, по воді і навіть у небі. Йдемо над океаном. Побуваємо на одному з найбільших вулканів у світі. Можливо, наступного разу тут уже буде зовсім інше Тенерифе. Відвідаємо найгарніші місця острова. І ти не віриш, що таке взагалі могла створити природа? Вирушимо на пошуки китів в океані. Нас тут так зараз стало гойдати. Та спробуємо автентичну канарську кухню. Чесно, вдома я би таке точно не готувала. А ще отримуємо подарунки. Цього разу це сертифікат на суму 200 євро. Спробуємо на смак кактус. Поки я купила цей кактус, у мене вже всі руки, здається, в колючках. Втопимо мою камеру в океані. Я боюся заходити туди далеко, тому що залишуся без техніки. Та побуваємо в найнеочікуваніших місцях острова. Такий, знаєте, інстаграмний тунельчик. Всім привіт із Тенерифе, острова, де завжди літо. Ви на ютуб-каналі «Пакуємо валізи». З вас вподобайки, коментарі і підписка на мій ютуб-канал. А з мене приголомшливі краєвиди, море позитивних вражень і Атлантичний океан. Поїхали! На Тенерифе я не вперше. Колись я побувала тут, і мені настільки сподобалося на цьому острові, що, знаєте, я тоді ще не мала свого ютуб-канала і не знімала відео, але завжди якось в глибині душі відчувала, що обов'язково повернуся сюди, щоб зняти випуск про цей неймовірний острів. Тенерифе або Тенеріфе – найбільший із 7 Канарських островів, розташований в Атлантичному океані, біля узбережжя Африки. Острів належить Іспанії. Клімат на Тенерифе – один з найкращих в світі. Це єдиний європейський курорт, де можна купатися цілий рік, адже температура води тут не опускається нижче 19-20 градусів. Тому щороку сюди приїжджає близько 5 мільйонів туристів. Тенерифе дуже прекрасне місце. Для мене, я думаю, це справжній рай. Everything is perfect. The weather is beautiful always. Це дуже гарне, все різноманітне, тут вулкани, тут зелень. Тут просто хочеться бути, дивитись на хвилі. От я зараз сиділа і 1,5 години просто дивилась на хвилі. І найкращого, мені здається, придумати не можна. Тож приїжджайте, тому що ні одне відео не передасть те, що є насправді. На Тенерифе я летіла із Варшави. Так вже хочеться, щоб скоріше настав той довгоочікуваний момент, коли ми з вами нарешті літатимемо з України. Але поки що це аеропорт Варшави, і саме звідси у мене прямий рейс на Тенерифе. «6 годин над хмарами» і я на найбільшому Канарському острові. Прилетіла із зими в літо. Ось так. Із зими в літо мене забирає наш гід і персонально везе у готель, адже я скористалася авторським туром від туристичної компанії тутешні. А ми їдемо в яку частину острова наш готель знаходиться? Наш готель знаходиться в західній частині острову, але тут прийнято називати це південь. Тобто це південна частина острову. Так? Там, де тепліше. Так, на півдні тепліше, на півночі прохолодніше. Сьогодні прекрасна погода. 23 градуси. Ось. Океан 22 градуси. Ой-ой-ой, як класно! Пляжі переповнені. 40 хвилин дороги і ми в Пуерто-де-Сантьяго. Саме тут знаходиться наш готель. Ось так виглядає стандартний номер у цьому готелі. Скільки коштує наш тур, розкажу у самому кінці. Найцікавіше у цьому номері балкончик. Який вид у мене офігезний. Відкривається звідси на басейн. Хтось плаває в басейні, хтось просто чилить на лежаках. Але найголовніше – це Атлантичний океан. Подивіться, яка неймовірна краса, як він зараз переливається там на сонечку. І знаєте, ось цей такий аромат не морського повітря, а океанічного просто доноситься звідти. Він буквально кілька метрів. Цей океан, здається, можна до нього дотягнутися рукою, настільки він близько. Океан – це перше, що я хочу вам показати. Цей океан – це просто щось таке, що заворожує, щось неймовірне, якась казка. Очі радіють від цієї краси. І, до речі, зараз лютий місяць, а тут літо. Океан настільки красивий, що від нього неможливо відірвати погляд.
Це наче магнітики притягує і не хоче відпускати від себе. Спостерігати за океаном – це якийсь, знаєте, неймовірний кайф. Ти просто не можеш відірватися від цих хвиль. Ти це знімаєш і знімаєш, тобі хочеться ще і ще. Знаєте, це як наркотик. Коли ти дивишся і не можеш зупинитися, перестати дивитися на ці хвилі, тому що вони неймовірно красиві. І така сила цього океану. І якщо я вже розпочала з океану, то відразу розкажу і про пляж, який знаходиться в 10 хвилинах ходьби від нашого готелю. Цей пляж вважається найкращим пляжем у цій частині острова. Розташований він у природній бухті і має чорний пісок, як і більшість пляжів Тенерифе, адже острів утворився через виверження вулканів ще багато мільйонів років тому. Пляж невеличкий, проте дуже затишний і красивий. Тут можна лежати на пісочку просто на рушниках, а можна брати в оренду шезлонги та парасольки. Excuse me, how much money costs to rent? 5 euros. 5 euro for For one, 5 and 5, 15 euros. all day. All day. Але сьогодні на пляжі червоний прапор, що означає заборону купатися в океані через величезні й потужні хвилі. Тому купатися поки ми не будемо, та й на пляжі лежати теж. Адже ми з вами на Тенерифе, щоб дослідити увесь острів. Тим паче, я приїхала сюди авторським туром. Авторський тур означає, що ми з вами не будемо сидіти на одному місці, будемо багато їздити, багато дивитися, одним словом досліджувати все нові і нові місця. Але перш ніж ми з вами будемо досліджувати нові місця Тенерифе, я вирішила спочатку дослідити прибережну зону курортного містечка Пуерто де Сантьяго, яке плавно переходить у містечко Лос Гігантес. Тут такі, знаєте, зроблені доріжки навколо океану. Ти йдеш, любуєшся, багато дуже різних оглядових майданчиків і такі дуже гарні звивисті доріжки, просто одна насолода тут гуляти. Унікальне це місце тим, що тут є природний басейн, утворений лавою. Коли океан спокійний, у цьому басейні купаються. Сьогодні ж океан бурхливий, тому ми можемо лише спостерігати за хвилями. А ще Лос Гігантес відомий своїми скелями-гігантами, які здіймаються на висоту від 300 до 600 метрів над рівнем океану. Ці скелі унікальні тим, що утворилися вони мільйони років тому внаслідок вулканічної активності. Під самими скелями облаштований пляж, звідки гіганти можна роздивитися ще ближче. До речі, я помітила, що на Тенерифе дуже часто вулканічні скелі обтягують сіткою, а деякі навіть обробляють штукатуркою. Бачите, цю вулканічну породу вони штукатурять, і ось тут навіть видно слой штукатурки. Це робиться для того, щоб вони виглядали більш естетичніше. І справді вони, наче, знаєте, оксамитові ці скелі зараз виглядають. Штукатурять та обтягують сіткою ці скелі не тільки заради краси, а й для їх зміцнення. Прогулявшись узбережжям, я добряче зголодніла, тому йду у ресторан і замовляю собі рибку. Коштує ця порція тут майже 20 євро, 19 з копійками, майже 20. Я думаю, що ціна тут додавлена за ці види, бо види просто неймовірні, вони фантастичні. Я сиджу в такому, знаєте, фантастичному місці. Столики тут біля океану зазвичай дуже важко забронювати, вони постійно зайняті. Мені пощастило сьогодні зі столиком. Рибка сібас. Зараз будемо її пробувати. Яка вона на смак. Така, знаєте, відчувається, що рибка дуже і дуже свіженька. Таке відчуття, що щойно її виловили з того океану і відразу мені сюди на стіл. Їсиш і, знаєте, сидиш в такому місці, і це просто неймовірне задоволення. Океан, смачна свіжа риба. В таких випадках я завжди собі кажу, сама собі заздрю. Але, знаєте, більше заздрю через океан, через те, що є можливість дивитися на цю красу, споглядати її, насолоджуватися нею. Насолодившись і океаном, і смачною їжею, я йду далі. І саме час розказати про свій лук.
У цій рубриці зазвичай розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарна», адже зараз важливо підтримувати саме українського виробника. На мені літня сукня із легкої тканини, яку можна носити як з ремінцем, так і без, залежно від того, чи хочете ви підкреслити свою талію чи ні. І джинсовий жакет кольору масла, який дуже актуальний у цьому сезоні. До речі, в інтернет-магазині компанії «Гарна» завжди можна знайти весняні та літні новинки зручного повсякденного одягу. А щоб вам було легше шукати, компанія «Гарна», як завжди, про вас не забула і дарує вам подарунок. Цього разу це сертифікат на суму 1000 гривень, власник якого може обрати собі щось гарне в інтернет-магазині компанії «Гарна». Умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube-канал та Instagram-сторінку бренду «Гарна», поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, що вам найбільше запам'яталося у цьому випуску, вживаючи слова «Люблю Гарна». Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. І поки ви пишете мені коментарі, щоб отримати цей сертифікат, я насолоджуюсь заходом сонця. Наступний ранок розпочався зі сніданку у готелі. Принцип сніданку – це шведський стіл, обираєш собі, що хочеш. Починається все з кави, хоча мало би бути навпаки. Ми зараз маємо пройти через цей ряд, щоб вибрати собі гарячі страви. Гарячі страви – це скрамбл, омлет, яєшня, овочі на пару і бекон, а ще ковбасна та сирна нарізка і фрукти. Ось така тарілка в мене вийшла. Дуже все так, знаєте, скромненько, але я думаю, буде смачно. Далі обираю вільний столик і сідаю снідати. Взагалі сніданками цими наїдаєшся, наче всього достатньо, але вони однакові щодня, тобто вони не змінюються. І тому за кілька днів приїдаються, хоча і смачно. Зараз смачно поснідаю і нас з вами чекає, як завжди, дуже і дуже насичений день. Насичений день починається з екскурсії. Одразу після сніданку за нашою групою до готелю приїхав гід. Адже, як я вже казала, у нас авторський тур. І сьогодні запланована екскурсія нашої групи на вулкан Тейде. Дівчата, як настрій? Супер! На вулкан готові їхати? Наша група складається із 7 чоловік. Як бачите, усі дівчата. До вулкана їхати приблизно годину. Дорогою ледь встигаєш слідкувати, як швидко одна картинка змінює іншу. Пейзажі за вікном змінюються. Спочатку було все таке, знаєте, скелясте, вулкани. Зараз ми вже їдемо по дорозі, такий ліс, дуже гарно. Така картинка просто змінюється на очах. Чим вище піднімаєшся, тим інша якась панорама за вікном. Через кілька хвилин робимо першу зупинку. Сказали, що це лише перша локація, і вона не дуже гарна. Я можу уявити тільки, що нас чекає попереду, тому що краєвиди відкриваються неймовірні. Ось там хмари, таке відчуття, що ти над ними, вони дуже гарно, подивіться, пливуть по блакитному небу. З цієї сторони ліс, а з цієї сторони вулканічна порода. І взагалі я ходжу по вулкану. Походивши по вулкану і швиденько пофотографувавшись, ми їдемо далі. Ми вже в'їхали на територію національного парку. Тут знову змінилися пейзажі за вікном. Такі вони, як наче марсіанські, починаються, навколо чорна лава. І зараз у нас буде наступна зупинка ще на виверженні одного вулкана, який називається, якось вже забула назву. Піка-В'єха, тут мені підказують збоку. І побачимо, як там. Ще кілька хвилин у дорозі, і ми біля вулкану Піко-В'єхо. Ось так виглядає зараз цей вулкан. Виверження останнє його було у 1798 році. Подивіться, лава наче розділилася на дві сторони. Досі видно, як це все застигло колись ще багато-багато років назад. Так воно, і бачите, і зберіглося.
Взагалі на Тенерифе 11 вулканів, хоча вулканічних конусів близько 300. І якщо Піков'єхо – це другий за висотою вулкан на Канарських островах, то вулкан Тейде, на який ми зараз з вами їдемо, найвища точка Іспанії та третій за висотою вулкан у світі. Ми вже зараз їдемо, по суті, по самому вулкану Тейде. Оце все навколо нас – це лава застигла і так утворився взагалі цей острів. Ну, їхати до самої зупинки нам ще кілька хвилин. В моїх планах сьогодні не тільки побувати біля підніжжя цього вулкану, а й піднятися на канатній дорозі якомога ближче до його вершини. Але не все сталося, як гадалося. Як тільки ми під'їхали до вулкану, підйом по канатній дорозі відмінили. Щойно для мене прийшла не зовсім тішна новина. Я мала піднятися по канатній дорозі аж наверх того вулкану, максимально близько до піку, і показати вам, як ось там зверху на ньому це все виглядає. Але, на жаль, цей підйом скасували. І хоча я купила квиток онлайн, я купила заздалегідь, він коштує 41 євро. Не знаю, чи повернуть мені кошти чи ні, але я засмутилася не за те, що я вже оплатила квиток, а за те, що я вам не зможу показати усієї тієї краси. Можливо, і не зможу показати усієї краси, але дещо таки розкажу. Останнє виверження цього вулкана було 116 років тому, проте сейсмологи постійно фіксують поштовхи з-під землі, приблизно 500 поштовхів щороку, але одного дня вони зафіксували аж 300 поштовхів за день, уявляєте? Тобто цей вулкан може вивернутися будь-якої хвилини, про це ніхто не знає, але про це зараз все частіше і частіше говорять. Так що хто знає, можливо наступного разу тут уже буде зовсім інше Тенерифе. Така скеляста місцевість, знаєте, мені чимось нагадало фортецю Тустань. Хто був в Тустані, то там теж такі скелі дуже схожі на ці. Просто, знаєте, якісь дежавю. Але тут вони абсолютно вулканічного походження. Це все вулкан Тейде залишив таку красу після себе. А ще залишив інопланетні пейзажі, які дуже нагадують Марс. Якби відкрити очі і проснутися саме тут, в цьому місці, отак от відразу, то було б відчуття, що ти на Марсі, тільки якби не було цих машин, а так і людей, а так ти на Марсі. Виявляється, ландшафт національного парку Тейде не лише візуально нагадує Марс, а й справді дуже схожий на його ландшафт. Недарма саме тут, на Тенерифе, НАСА досліджує свої марсоходи, тому що максимально наближене це місце до Марсу. Марсоходи, які проходять тут тестування, згодом відправляють на Марс. Ось так виглядають марсіанські краєвиди! Я на Марсі! Після вулкана у нас день релаксу, тому ми їдемо у Плая де лас Америкас, один з найпопулярніших курортів на півдні острова. Це улюблене місце відпочинку для туристів з усього світу, адже тут є усе для комфортного відпочинку. Проте мене найбільше цікавить пляж. Як бачите, в океані особливо не поплаваєш, хіба що можна лише пострибати по хвилям. Океан тебе просто викидає! Хвилею, мама, хвиля позаду! Взагалі цей пляж – один з небагатьох на Тенерифе штучних пляжів, адже пісок тут, якщо ви помітили, не чорний, як на більшості пляжів острова, а жовтий. Штучних пляжів на Тенерифе близько 7, всі інші пляжі – природні. Якщо порівняти обидва пляжі, цей і той, що біля нашого готелю Пуерто де Сантьяго, то це небо і земля, тому що тут море людей, а я таки, чесно кажучи, не зовсім люблю. І той пляж наш такий, знаєте, він такий малесенький, гарнесенький, більш якийсь такий приватний, тому що там навіть природа така напівдика. Тому, якби мені довелося обирати, де краще відпочивати, звісно, я обрала Пуерто де Сантьяго. Якось воно мені так більше припало до душі. І взагалі, чесно кажучи, оце лежати на пляжі, цілий день засмагати, це точно не моє. Тому я тут довго затримуватися не збираюся і придумала собі щось набагато цікавіше. Зараз побачите. Набагато цікавіше за пляж – це гелікоптер.
Зараз нас з вами чекає політ над островом на гелікоптері. Це буде перший політ в моєму житті. І чесно, я не боялася, допоки в мене не попросили залишити прізвища моїх родичів. І після цього, знаєте, якось стало трішечки не по собі. Але я думаю, що все буде добре. І якщо ви дивитесь цей випуск, значить я точно приземлилася. Перед польотом вас фотографує професійний фотограф, щоб потім дорого вам ці фото продати. Якщо ж ви дасте йому свою камеру, то він тоді спеціально скривить кадр, щоб зіпсувати ваші фотографії. Як кажуть, бізнес і нічого особистого. Зараз будемо летіти в цьому гелікоптері! Далі сідає в кабінку до пілота і ми взлітаємо. We can cry when it's over. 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 Летимо над океаном! Трішки, знаєте, коли так перехиляється в сторону, так страшнувато, але це так прикольно і це так незвично. Якісь абсолютно нові відчуття. Знаєте, не знаю, страх наче весь пропав, чи це через те, що пілот такий усміхнений, завжди мені посміхається, чи в мене такий зараз настрій, якийсь такий, знаєте, авантюрний, але мені це подобається. Пілот щось мені розказує, показує пальцем якісь місця на іспанській мові, а тут дуже погано чути його в навушниках, тому я не зовсім розумію, що я побачила. Але не сама суть, що я побачу, а оці відчуття, знаєте, польоту. Тим більше, що це перше в моєму житті. Я не знаю, це дуже і дуже круто. Я щаслива. Польот на гелікоптері не входить у програму туру і коштує 98 євро. І хоча триває така мандрівка всього 8 хвилин, проте емоцій від польоту вистачить надовго. We can cry when it's over. We can cry when it's over. Ну а зараз прийшов час щось перекусити. Зараз ми з вами йдемо їсти справжню іспанську паелью. Мені порадили місцеві ось цей такий ресторанчик. На перший погляд він такий дуже простенький, скромненький, але там люблять обідати і вечеряти місцеві. А ми знаємо, що там, де місцеві, там смачно. Перевіримо, так це чи не так? У ресторані багато людей, але столик для мене знайшовся. Ну що, я замовила собі паелью. Мені сказали, що вона буде готова десь приблизно через півгодинки. Не знаю, так це чи не так, тому що я помітила таку річ, що в Іспанії такий дуже уповільнений темп життя, ритм життя. А тут на Тенерифе він взагалі удвічі уповільнений, знаєте, такий 2х. Так і є, мою паелью принесли через хвилин 40. Ось така порція величезна. Коштує вона тут 14 євро. Я замовила собі сіфуд. І бачите, які тут величезні, здоровенні креветки, королівські, справжні, мідії є, ще кальмари. Аж слинка потекла. Вам говорю, а сама просто вже ковтаю слину. Щоб не ковтати слину, пробую паелью на смак. Боже, яка смакота. Все свіже. Все таке, знаєте, видно, що щойно виловлене просто з океану. І приготовлене спеціально для мене. Яка ляпота, як я люблю такі прекрасні вечори. Паелья мене потішила на всі 100%. От реально, якщо хочете кайфанути від справжньої іспанської паелії, вам сюди. І поки я вечеряла, на вулиці стемніло. Наступний ранок знову розпочався із екскурсії. Нас усіх у машину грузить гід, і ми вирушаємо в дорогу. Ми вже всі вмостилися в машину і їдемо. У нас сьогодні по плану 3 локації. Селище Маска і ще якісь 2 міста, яких я вимовити не можу. Тому буду розказувати вам по ходу.
Зараз ми їдемо зовсім іншою дорогою. Навколо такі кактуси, все зелено. Просто, знаєте, гори в кактусах. Це дуже-дуже гарно. Згодом ця дорога перетворилася на вузеньку смужку поміж вулканічних гір. Зараз ми з вами їдемо найскладнішою дорогою на Тенерифе. Вона дуже вузька, і по ній мають розминатися дві машини. Такий, знаєте, серпантин між горами проходить. Що цікаво, старості, який зробив цю дорогу, тобто організував її будівництво, навіть поставили постамент. Уявляєте, наскільки люди вдячні йому за цю дорогу? Ми теж вдячні за цю дорогу, адже вона нас привела ось до такої краси. Це просто, знаєте, наче в якомусь раю. Таке відчуття, що ти взагалі на іншій планеті. Це якась магія. Подивіться, там веселка, а зверху вже падає такий малесенький дрібненький дощик. Малесенький дрібнесенький дощик наче ще більше наситив природу кольорами, і в цій красі ми доїхали до селища Маска, яке розташоване в ущелині вулканічних гір. Ось таке малюсіньке, насправді, це село, воно виглядає, таке відчуття, що там 3,5 хатинки, і тут в цьому селі живе всього-навсього 80 чоловік. Уявляєте, щодня тут мільйони туристів, і ці люди, 80 чоловік, мабуть, в шоці від того, що вони тут туди-сюди шастають. Але природа неймовірно красива, і село просто, який, знаєте, як на краю світу, така малесенька краплиночка в найгарнішому місці на світі. Найгарніше місце на світі зустрічає нас живою музикою. Трішки потанцювавши, йдемо насолоджуватися красою природи. Це місце якесь особливе, воно здається напівдиким і недоторканим, наче захованим від усього світу. Місце таке, де наче зупиняється час, така, знаєте, тиша, спокій. Ця така краса, вона просто якось як переносить тебе зовсім в інший світ. І ти не віриш, що таке взагалі могла створити природа. Ці пальми, вони наче тут намальовані. Таке відчуття, що це якийсь фотошоп. Але незважаючи на недоторкану красу і віддаленість цього місця, люди встигли понівечити природу і тут. Подивіться, що люди зробили з цими кактусами, залишаючи тут на них свої автографи. Тобто зараз вони просто псуються, тому що туди занеслася інфекція і вони тут гниють. І через це хочуть сюди заборонити вхід для вільного відвідування. Уявляєте, як оце все понищено, що просто природа дає свою відповідь? Ми зараз виїжджаємо із селища Маска, їдемо вже в нове місто, яке має назву Гара-Чіко. Їхати нам приблизно 40 хвилин. Раніше це місто називалось Пуерто, тобто порт, так, портове місто. І там було і побудований перший порт, ось, в 1493 році. Дорога тут настільки гарна, що, знаєте, хочеться зупинятися на кожному кроці, ставати, фотографувати цю красу, але, на жаль, вона настільки вузенька, що тут, по суті, майже нема де взагалі припаркуватися. І ось так їду і не можу відірватися від усього, що бачу навколо. Так ми доїхали до Гара-Чіко.
Взагалі історія цього міста дуже цікава, тому що це був найважливіший порт, допоки його не зруйнував вулкан. А лава взагалі заполонила більшу частину міста, і від нього залишилися лише міські ворота і фортеця. А ще природні лавові басейни, які відкриті для туристів за сприятливих погодних умов. Гарячіко ми гуляли вуличками, роздивлялися його архітектуру, побували в парку, знайшли міські ворота і пішли в Хеладерію їсти морозиво. Серед усіх видів я обрала собі морозиво зі смаком кактуса, яке коштує тут 2,5 євро. Морозиво буду їсти біля океану. Морозиво треба лизати, тому що воно дуже швидко тане. Боже, як це ж його їсти? Слухайте, воно просто на ходу тане зі швидкістю сонця. Дуже смачне. Смак має бути кактуса, але я не можу сказати, чи це кактус, чи ні, бо я кактуса в житті ніколи не їла. Кактуса на Тенерифе я ще обов'язково спробую, а поки що доїдаю морозиво і ми їдемо далі. Ми виїжджаємо зараз в Гарачіко і їдемо ще в одне місто, назву якого я не зразу можу вимовити, не знаю, чи правильно. Ікос де лас Віньос. Якось так. Як? Ікот. Ікот де лас Віньос. Ось так. Дорогою проїжджаємо дуже красивий тунель. Цікаво, що цей тунель з такими віконечками. Я вперше, до речі, таке бачу. Ти їдеш і відразу можна дивитися на океан. Дуже прикольно. 15 хвилин в дорозі і ми в Іко де лос Вінос. Візитною карткою цього містечка є драконове дерево. Ось те саме знамените драконове дерево, якому кажуть близько від 800 до 1000 років. Висота цього дерева 20 метрів. І бачите, така крона величезна. Взагалі воно таке, знаєте, мені якесь унікальне, не схоже ні на жодне з інших дерев. На нього хочеться дивитися, біля нього хочеться фотографуватися. Цей сорт драцени дуже рідкісний на землі. Зустріти його можна тільки на Канарських островах і Мадейрі, а найстаріший з них знаходиться саме тут, на Тенерифе. І поки туристи фотографують найстарішу у світі драцену, ми до неї підберемося зовсім з іншої сторони. Адже у нас запланований обід у ресторані, який знаходиться під самісіньким драконовим деревом. А взагалі місце дуже і дуже класне. В такому, знаєте, затишному дворику розташована ця кафешечка. Тут хочеться просто релаксувати і навіть не вставати з цього місця. Я собі замовила картопельку. Я спитала у місцевих, що тут їхнє таке місцеве, локальна, яка їжа. Мені порадили картопельку. Не знаю, як мені її приготують, але знаю, що вона коштує 8 євро. Картоплю готували дуже довго, але врешті-решт приносять. І це виявилася звичайнісінька картопля у мундирах, тільки за 8 євро. Отже, таку кастрюлечку мені принесли картопельки. Тут їх 9 штучок, я вже порахувала. І 2 соуси. Один із коріандром, а другий з паприкою. Взагалі, на вигляд, це звичайна варена картопля, але вона дуже сильно солі. Я думаю, що її спочатку варять, а потім обмакують в сіль. Ну, зараз будемо пробувати цей шедевр місцевої кухні. Такий шедевр у наших ресторанах точно не знайдеш. Обмочую картоплю в соус і пробую її на смак. Дуже смачно. Начебто звичайна картопля в мундирах, але цей соус додає якоїсь такої, знаєте, специфічного смаку. І чесно, вдома я би таке точно не готувала, тому що для мене картопля в мундирах – це взагалі, коли вже нема зовсім що їсти. Але тут вона смачна, знаєте, і ще й в солі, і соусом. Супер! Ось така проста канарська кухня. Після канарської кухні у нас дегустація канарських вин. Починаємо з бананового. Бананове вино я пробую вперше. Таке воно, знаєте, дуже яскравого жовтого кольору, дуже солодке і пахне дуже сильно бананом. Чимось схоже на первекс. Так ледь-ледь. Після бананового вина було ще багато різних видів, але найбільше мене заінтригувало вино із кактуса. Таке, знаєте, солоденьке, легеньке, більше схоже на десертне вино, але дуже-дуже легесеньке, таке неприторне і ненасичене, ледь-ледь легесеньке, таке досить непогано. Але взагалі, уявляєте, з кактуса зробити вино? Ну круто ж!
Вже і морозиво з кактуса спробувала, і вино, а от самого кактуса ще не їла. Тому одразу після повернення з екскурсії я йду у фрутерію – фруктовий магазин, який знаходиться поруч із нашим готелем. Ананаси, там апельсини, динька, тут ще є кокоси, авокадо. Фрукти такі ж стандартні, схожі, як у нас. Це якийсь екзотичний фрукт, не знаю який. Але я хочу попробувати сьогодні кактуса. І він тут є. Ось так він виглядає. Такий трішечки здається, як наче пригнивший зверху. Але то тільки так на перший погляд. Саме такий жовтий має бути солодкий, бо він спілий. Коштує 4,50. Скільки один кактус заважить, не знаю. Зараз перевіримо. Оля! Продавчиня кладе кактус на ваги і мені показує 90 центів, менше 1 євро. Поки я купила цей кактус, у мене вже всі руки, здається, в колючках, отам я собі позаганяла, і коляться. Ну, суть така, кактус треба якось розламати навпіл і з'їсти, там спробувати ту серединку. Так, будемо його ламати. Ось так цей кактус виглядає всередині. Тут такі, бачу, кісточки, він мені взагалі схожий, серединка на маракую. Зараз буду пробувати. Перше в житті пробую кактус. Ні на що не схожий смак. Трішки смак дині нагадує. Солодкий і багато кісточок. І ці кісточки хрустять під зубами. Кісточки в цьому кактусі мені нагадують переспілий огірок. Знаєте, коли його розрізаєш, там багато кісточок, так і тут. Ну а тим часом наш тур продовжується, і гід привіз нас в порт Лос-Гігантесу для невеличкої мандрівки океаном. Зараз нас з вами чекає неймовірна прогулянка на катері до дельфінів і китів. До дельфінів і китів нас повезе ось цей катер. Дружно всідаємось, віддаємо швартові і вирушаємо в океан. Наша прогулянка триватиме приблизно 2 години. Ми зараз летимо з такою швидкістю, і це просто неймовірно, тому що океан величезний. Ти рухаєшся назустріч цим хвилям, і навколо дуже гарно. На жаль, я не можу ходити по цьому катеру, це заборонено, можна лише сидіти, тому багато кадрів навколо я вам не покажу. Зніму те, що зможу, але просто відчуття неймовірні, знаєте? Наче ти летиш назустріч вітру. Назустріч вітру ми летіли майже годину. Нас тут так зараз стало гойдати на хвилях, що, якщо чесно, трошки навіть страшнувато, хоча в мене вже є такий величезний досвід, 6 днів на яхті. Поки ми підняли ці вітрила, чесно кажучи, я пережила такий міні-стрес, тому що вони якось довго не піднімалися, щось там трапилося з тими шнурками, їх треба було якось правильно натягувати. Врешті-решт ми підняли ці вітрила і перестав дути вітер, і тепер ми маємо ці вітрила спускати назад. Ось так і живемо. А що? Чим ще можна зайнятися на яхті? Хто ще не бачив цей випуск про велику морську подорож по грецьким островам, обов'язково подивіться, адже це неймовірно красивий випуск. А ми тим часом продовжуємо прогулянку по Атлантичному океану. Поки ще дельфінів і китів на горизонті не видно, і я не знаю навіть, чи ми їх побачимо сьогодні, але я чомусь думаю, що все буде добре, нам пощастить, і я обов'язково покажу вам це неймовірне видовище. Зараз вже ми так трішечки стишили наш хід і, мабуть, будемо робити зупинку. Наш капітан весь час по рації чи, не знаю, по телефону комусь телефонує і з кимось спілкується. Таке відчуття, що йому хтось там з дна океану підказує, є тут дельфіни чи ні. І, мабуть, таки підказав, адже вже за кілька хвилин ми побачили китів в океані. Взагалі, побачити китів та ще й сфотографувати їх – це ще той квест, але нам це вдалося. Капітан розказує мені, яких саме китів ми сьогодні бачили. We are watching this one, short fin pilot whale. Right. And this is part of like the dolphins.
Виявляється, ми бачили китів-пілотів з родини дельфінових, які вважаються одними з найрозумніших морських савців, і їх можна зустріти саме тут, поблизу берегів Тенерифе, адже це одне з небагатьох місць у світі, де вони мешкають постійно. Якщо ви думаєте, що після китів наша прогулянка на катері завершилася, ви помиляєтесь. Далі у нас по плану купання в океані. І поки ми пливемо у бухту, дівчатам з нашої групи пригадалася Одеса. Так, за піснями ми дісталися вже відомих вам скель-гігантів. Саме тут у нас проходить купання, але триває воно всього кілька хвилин. Я встигла лише зануритися в океан. Клас! Ух, який кайф! Як відразу вже треба виходити. Така прогулянка на катері входить у вартість нашого туру. Якщо ж ви подорожуватимете самостійно, квиток на одного обійдеться вам у 25 євро. А тим часом наш тур продовжується, і зараз буде ще одна цікавезна мандрівка. Зараз ми з вами їдемо на зовсім іншу частину острова, на північну її частину. І нас чекають реліктові ліси. Кажуть, що там дуже і дуже гарно. Побачимо все на власні очі. Щоб побачити реліктові ліси на власні очі, нам потрібно проїхати увесь острів з півдня на північ. Чим ближче під'їжджаємо до півночі, тим зеленіше стає острів, потрішечки вже з'являється зелень, тому що спочатку це були і одні скелі. Так ми доїхали до природного парку Анага, який знаходиться на півночі Тенерифе. Парк входить до списку біосферних заповідників ЮНЕСКО та є одним із найстаріших природних масивів острова. Подивіться, яка краса навколо. Це все мені, знаєте, нагадало наші Карпатські гори. Ці такі будиночки, які тонуть там в тих горах. І що цікаво, тут в одному місці зосереджена різна рослинність. Тут і хвойні дерева, і навіть є ромашки. Я чомусь думала, що ромашки тільки в Україні, а виявляється, вони ще є тут на Канарах. Таке різноманіття зелені пов'язане із кліматом цієї частини острова, адже тут майже завжди дощить. Розташування гір, які буквально тонуть в хмарах, та пасатні вітри роблять цю зону особливо вологою і, відповідно, неймовірно красивою. Подивіться, звідси дуже добре видно вершину вулкана Тейда, ось його пік. І він наче намагається виринути з-під хмар, тому що хмари внизу вулкану, і кожну хвилину інший краєвид. Тобто він змінюється. І вже через хвилину ці хмари будуть зовсім по-іншому. Дивують тут не лише природні пейзажі, а й штучно створені, яким, наприклад, є ось цей тунель. Дуже гарно, дерева ростуть з-під самого верху. Я наче потрапила на іншу планету. Такий, знаєте, інстаграмний тунельчик. Тут відчувається дуже сильно волога, наче ці скелі наситилися вологою, і так навіть трішки прохолодно. Так і є, вологу тут можна відчути на дотик. Вода геть стікає по цим скелям вниз, тут можна відчути краплі води. Завдяки високій вологості тут є і лаврові реліктові ліси, яким понад кілька мільйонів років. Колись вони вкривали всю Європу, а зараз збереглися лише у кількох місцях, зокрема і тут, на Канарах. Ти відразу відчуття, що ти заходиш у древній ліс, таке все покрите мохом, тут навколо такі дерева, вони так вигинаються гарно. Знаєте, є така якась особливість і родзинка у цьому лісі, те, чого немає у нас в Україні. Те, чого немає в нас в Україні, це лаврові дерева. В основному всі дерева лаврові, але це не ті лаврові листя, які ми з вами використовуємо, коли варимо м'ясо чи суп, тому що вони не мають того запаху і аромату, який має саме те лаврове дерево, листя якого використовується для приправ. І якщо лаврові дерева – це те, що вирізняє канарські ліси від наших, то папороть і мох на деревах роблять їх навпаки схожими. Чим різниця між цим лісом і тими лісами, що у нас? В Україні ми гуляємо по сосновому лісі, а тут ми гуляємо по лавровому. Де ще можна погуляти по лавровому лісі, як не тут на Канарах?
Після лаврового лісу нас чекав дикий пляж Беніхо. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the Monday. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Безперечно, Беніхо дуже красивий пляж, але небезпечний. Цей пляж має дуже сильні відпливи і припливи. І коли починається відплив, а ти стоїш просто на дні океану, то таке відчуття, що дно починає рухатися, наче на ескалаторі. Уявляєте, наскільки потужна сила води? Дуже дивні відчуття, я такі взагалі вперше бачу. І я вам скажу, що тут дуже небезпечно. В будь-який момент хвилі можуть прилинути до берега, коли ти навіть цього не очікуєш. Тому, чесно кажучи, я боюся заходити туди далеко, тому що залишуся без техніки, але мені так хочеться показати вам ці хвилі, бо тут дуже і дуже гарно. Я наче відчувала, що залишуся без техніки. Ось останні кадри, які я зняла цього дня. Хвиля, здається, була далеко, а потім накрила мене з головою і почала нести в океан. Не знаю, яким чудом, але мені вдалося вчепитися в каміння, врятувати себе і камеру, а от мікрофони назавжди лишилися на дні цього океану. Страшно навіть подумати, що цієї серії могло б і не бути, адже на той момент був відзнятий майже увесь випуск. Проте океан все ж таки вирішив зберегти це відео, щоб ви змогли побачити у ньому стільки багато краси. А тим часом моя подорож на Тенерифе завершувалася. Такий тур, до речі, коштує 799 євро. І зараз я познайомлю вас з організаторкою цього туру. Знайомтесь, це Олена Ратушна, засновниця туристичної компанії «Тутешні». Розкажіть, будь ласка, чому саме Тенерифе ви обрали для своєї туристичної агенції? Ой, щоб розказати про це, потрібно розказати, чим я займалася до. Я працювала в туристичній агенції в Одесі. І прямо перед початком повномасштабного вторгнення я планувала відкрити свою агенцію з чоловіком, але сталося все не так. Тому ми почали думати, де ж нам її відкривати, де це може бути, щоб це була Європа і не було сезону. А в принципі таке місто це тільки одне. Це Канарські острови. А що такого ексклюзивного ви пропонуєте своїм туристам? Що є таке у вас, чого нема в інших? Ну, я вам скажу, що в такої компанії на Тенерифе взагалі немає. Немає українців, які живуть тут, роблять не просто авторські тури, а які роблять все. Це і готелі, це яхти, це одноденні екскурсії. Тобто ми займаємося всім, і ми такі одні. Тобто є люди, які сюди прилітають з авторськими турами, а є люди, які там, наприклад, продають екскурсії. Але так, щоб були саме українські гіди, і ми були тут, то такі одні. Які 3 речі на Тенерифе must do? Must do або must see. Що потрібно зробити? Відвідати вулкан Тейде, національний парк Тейде, обов'язково. Спробувати бананове вино. І така, ви знаєте, не зовсім популярна у всіх локаціях, але я її прям обожнюю поїхати в національний парк Анага і побачити пляж Беніхо. Для мене це взагалі основне. Всі ці пункти ми з вами виконали, а от подарунки подарували ще не всі. Зазвичай готелі, в яких я зупиняюся, роблять для вас подарунки. Але цього разу ми з вами подорожували авторським туром. Тому туристична компанія «Тутешні» теж підготувала для вас мега крутий подарунок. Цього разу це сертифікат
на суму 200 євро, який ви можете використати до кінця цього року на будь-який тур компанії тутешні. Для того, щоб отримати цей сертифікат, умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та інстаграм-сторінку туристичної компанії тутешні, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, що вам найбільше запам'яталося у цьому випуску, вживаючи слова «хочу на Тенерифе». Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Інстаграм. І поки ви залишаєте коментарі, щоб отримати 2 подарунки у цьому випуску, я за традицією прощаюся з вами і роблю висновки про Тенерифе. Тенерифе – це острів, який заворожує з першого погляду. Саме тут відчуваєш, наскільки сильною може бути природа, якщо вона здатна створити таку неймовірну красу. Від марсіанських пейзажів і кактусових скель до зелених лісів і напівдикої природи. Острів, який ніколи не забудеш і на який точно захочеш повернутися, якщо побуваєш тут хоча б раз. Цей ютуб-канал пакуємо валізи, не забуваємо підписуватись на мій ютуб-канал і давайте подорожувати разом. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.